Наприкінці лютого зима розгулялась, закутуйтесь сильніше та беріть з собою гарячий чай, адже найближчим часом нас з вами очікують великі морози. Такі прогнози у Львівського гідрометцентру. Тут кажуть, мороз триматиме аж до половини березня. Найнижчі позначки стовпчик покаже вже наступного тижня посеред ночі. 12-17, місцями 20-22, ймовірні. 26-го ми очікуємо температуру 15-20 морозів по всій території Львівщини і місцями 23-28 градусів морозу. Не вдасться зігрітися і в день. 10-15 градусів морозу протримується найближчий тиждень. Та не всіх львів'ян це лякає. Є й ті, хто отримує насолоду від зимового холоду і навмисне шукає кочугури. Такі водно-снігові процедури політичний оглядач Юрій Ситник порівнює з чашкою смачної львівської кави. Організм отримує певний стрес, тільки не від кофеїну, а від тої різниці температур, від холоду. Юрій практикує обтирання снігом вже понад 20 років, хоч і нерегулярно. Запевняє, так не лише очищує тіло, а й набирається нових життєвих сил. Це дає такий певний енергетичний заряд теж. От холодна вода і оцей контраст, який зразу трохи організм тонізує. Проте не всі львів'яни готові грітися снігом. Є прихильники більш традиційних методів сховатись від холоду. Але я утеплив квартиру, вікна поставив, двері нові, оці всі, балкон євро той ремонт зробив. Так що так тепло. Не можна жалітися. Жаліюся тільки на те, що ціни ростуть. Я люблю холод, я люблю сніг, я люблю зиму. Мені гірше літом. Може вразити холод не лише людей. Торік під час сильних морозів львівські маршрутки не їздили, бо замерзало пальне. Як буде цьогоріч, ще не знають. Опалюємо, пічка працює постійно. Так що... А не замерзає там? Ні, нічого не замерзає. Поки що не було ще такої зими, щоб замерзло. Думаю, що готово. То ще встоять маршрутки перед найближчим морозом, побачимо наступного тижня. Оксана Ротко, Віталій Дмитерко, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.